Карантинний шкідник. Під час проведення фітосанітарного контролю в партії італійських мандаринів виявили середземноморську плодову муху. Заражений вантаж повернули до країни-експортера, якою виступала Польща. Туди також направили нотифікацію про невідповідність вантажу фітосанітарним вимогам України. Цей шкідник не має ніякого значення, так як це є шкідник плодових культур. Він наносить шкоду плодам, вони стають некондиційні. Відповідно, цей шкідник є монофаг, він може, якщо при акліматизації в Україні, може пошкоджувати інші плодові культури і буде погіршуватися відповідно якість таких плодових культур. Але ще раз повторюся, для загрози здоров'я людей це абсолютно воно не пов'язується.